Donc, hélas, le mot archivé en temps de guerre se conjugue au présent, et vraiment à l'extrêmement présent. C'est la raison pour laquelle cette dernière partie s'appelle « Défis archivistiques face aux conflits contemporains ». Donc, pour cette dernière partie, les interventions vont se faire en ligne. Nous avons l'intervention d'Olosia Stefanik, qui est la directrice des archives historiques centrales de l'État d'Ukraine à Lviv. Bonjour, thank you to be here. Et elle va s'exprimer en anglais avec un PowerPoint qui vous sera affiché en français. Et puis, nous aurons aussi l'intervention du lieutenant Bidot, qui est l'adjoint conservateur du pôle muséal de Bourges, spécialisé dans la protection des biens culturels en zone de conflit armé. Donc, qui interviendra à la suite. Donc, voilà. Merci beaucoup, Olosia Stefanik. C'est à vous. Вітаю вас з древнього міста Львова. Salutations de l'ancienne ville de Lviv. На 702-й день війни російські злочинці далі продовжують цілеспрямовано знищувати українську культуру. Щодня ми читаємо про влучення ракет у такі культурні інституції, як музеї, бібліотеки та архіви. При цьому незворотно знищується величезний пласт культурного надбання. Au 702e jour de la guerre, les criminels russes continuent de détruire la culture ukrainienne. Chaque jour, nous apprenons que des missiles frappent des institutions culturelles telles que des musées, des bibliothèques et des archives. À présent, une immense couche du patrimoine culturel est détruite de manière irréversible. Історична пам'ять України беззахисна перед російськими ракетами. Як показує сьогодення, саме архіви є тим міцним фундаментом, на якому базується історична та правова основа держави. Вони допомагають відмежувати правду від вигадок. La mémoire historique de l'Ukraine est sans défense face aux missiles russes. Et comme le montre le présent document, les archives sont le fondement solide sur lequel repose la base historique et juridique de l'État. Elles aident à distinguer la vérité de la fiction. Центральний державний історичний архів України у Львові за змістом документів та фондовими колекціями є одним з найдавніших збірок на теренах України та Центрально-Східної Європи. Фонди архіву формувались протягом кількох століть, а документи різних історичних епох є невичерпним джерелом інформації для дослідження історії. Les archives historiques centrales de l'État d'Ukraine à Lviv constituent l'une des plus anciennes collections du territoire de l'Ukraine et de l'Europe centrale et orientale, en termes de contenu, de documents et de fonds. Les fonds d'archives ont été formés pendant plusieurs siècles et les documents de différentes époques historiques constituent une source inépuisable d'informations pour la recherche historique. В 1784 році австрійська влада заснувала в келіях монастиря архів Гродських і Земських актів, який став попередником сучасного архіву. Архівосховища розміщені в будівлях колишніх Бернардинського монастиря 1600-1630 роки, архітектори Павло Римлянин і Амвросій Прихильний та Королівського арсеналу. 1638-1650 рік побудови, архітектор Павло Грудзицький. Пам'ятки архітектури національного значення, частини пам'яток Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. En 1784, les autorités autrichiennes ont créé dans les cellules du monastère les archives des actes de Grodno et de Zemstvo, qui sont devenus le précurseur des archives modernes. Les archives se trouvent dans les bâtiments de l'ancien monastère de Bernardin, 1600-1630, architecte Pavlo Rimlyanin et Ambrosi Prikhilny, et de l'arsenal royal. Monuments et architecture monuments d'importance nationale faisant partie d'un site du patrimoine mondial de l'UNESCO. За оцінкою австрійського історика 19 століття Беди Дудіка, архів був найбільшим судовим архівом австрійської монархії.
За розпорядженням уряду 1787 року до архіву прийняли 150 писарів для нумерації актів, складення до них індексів і відновлення знищених та пошкоджених документів. Ця праця тривала до 1800 року. D'après l'appréciation de l'historien autrichien du XIXe siècle, Beda Dudek, les archives étaient les plus grandes archives judiciaires de la monarchie autrichienne. En 1787, selon l'ordre du gouvernement, 150 scribes ont été admis aux archives pour numéroter les actes, dresser des index et restaurer les documents détruits et endommagés. Ces travaux ont duré jusqu'à 1800. Архів налічує 765 фондів і понад 1 мільйон 119 тисяч справ за 1110-1944 роки. Загальна протяжність полиць понад 12 тисяч погонних метрів. Actuellement, les archives comprennent 765 fonds, soit plus d'1 million 119 000 pièces collectées de 1110 à 1944. La longueur totale des étagères est supérieure à 12 000 mètres linéaires. Ця унікальна скарбниця історичних документів 239 років зберігає документи різних історичних епох. Галицько-Волинської держави, Великого Литовського князівства і Речі Посполитої, Австрійської і Австро-Угорської монархії, Західноукраїнської Народної Республіки, Української Народної Республіки, міжвоєнної Польщі, часів радянської влади і німецької окупації. Ce trésor unique de documents historiques conserve depuis 239 ans des documents de différentes époques historiques. L'État de Galice-Volhynie, le Grand-Duché de Lituanie et la République polono-lituanienne, l'Autriche et l'Autriche monarchie hongroise, République populaire d'Ukraine occidentale, République populaire d'Ukraine, Pologne de l'entre-deux-guerres, domination soviétique et domination allemande. Найдавніші документи архіву, починаючи з 12 століття, це берестяні грамоти, відклалися у колекції пергаментних грамот. Les documents les plus anciens des archives à partir du XIIe siècle sont des documents en bouleau déposés dans la collection de documents parcheminés. У ній зібрані 895 міжнародних угод, бул пап, привілей патріархів, митрополитів, королів, князів, воєвод. Il contient 895 accords internationaux, bulles papales, privilèges des patriarches, métropolitains, rois, princes, gouverneurs, etc. Більший комплекс документів періоду Великого Литовського князівства і Речі Посполитої складають документи органів місцевого самоврядування, магістратів і громадських урядів. Загалом в архіві зібрано 67 таких фондів. Найбільший за обсягом і найдавніший з цих фондів – Львівський магістрат. Le complexe de documents le plus ancien de la période du Grand-Duché de Lituanie et de la communauté polono-lituanienne est constitué de documents des organes d'autonomie locale, magistrats et gouvernement public. Au total, 67 fonds de ce type sont collectés dans les archives. Le plus grand et le plus ancien de ces fonds est le magistrat de Lviv. Гордістю архіву є великий комплекс актових книг Гродських, Земських, Підкоморських і Старостинських судів Галичини 15-18 століття. Суди призначалися для розгляду справ шляхти. Унікальність згаданого комплексу полягає у його добрій збереженості, значній хронологічній і територіальній тяглості, універсальній для Європи латинської мови. La fierté des archives est un grand complexe, plus de 6500 de livres d'actes des tribunaux de Grod, Zemstvo, Podkomorsky, Starostin de Галичина,
du XVe au XVIIIe siècle. Les tribunaux ont été nommés pour examiner les cas de la noblesse. La particularité du complexe mentionné réside dans sa bonne conservation, sa continuité chronologique et territoriale significative, la langue latine universelle de l'Europe. Багатими на дані документи з церковної історії є численні фонди релігійних установ різних конфесій, консисторій, ординаріатів, капітул, монастирів, духовних навчальних закладів. Греко-католицька консисторія у Львові, наприклад, має понад 45 тисяч справ за 1300-1945 роки. Останнім часом ці документи інтенсивно використовуються дослідниками церковної історії, освіти та культури. De nombreux fonds d'institutions religieuses de diverses confessions, consistoires, ordinariats, chapitres, monastères, établissements d'enseignement spirituel, etc., sont riches en documents anciens sur l'histoire de l'Église. Le consistoire gréco-catholique de Lviv, par exemple, compte plus de 45 000 cas pour les années 1300 à 1945. Récemment, ces documents ont été intensivement utilisés par les chercheurs en histoire, éducation et culture de l'Église. Фонди релігійних установ Римо-католицької, православної, вірменської, юдейської та євангелицьких церков дають достатнє уявлення і про життя національних і релігійних меншин. Les fonds des institutions religieuses de l'Église catholique romaine, orthodoxe, arménienne, juive et évangélique fournissent également un aperçu suffisant de la vie des minorités nationales et religieuses. Найчисельнішу групу фондів архіву складають комплекси документів періоду Австрійської та Австро-Угорської імперії. Найважливішим з них є фонд Галицького намісництва, що налічує понад 200 тисяч справ. Численні документи цього періоду стосуються міжнародної політики і є чудовою базою для вивчення державного устрою, економіки, суспільно-політичного життя, науки, культури, охорони здоров'я. Le groupe le plus important des fonds des archives est constitué d'ensemble de documents de la période des empires autrichiens et austro-hongrois. Le plus important d'entre eux est le fonds de la vice-royauté galicienne, qui comprend plus de 200 000 dossiers pour les années 1772-1921. De nombreux documents de cette période concernent la politique internationale et constituent une excellente base pour étudier le système étatique, l'économie, la vie sociale et politique, la science, la culture, les soins de santé, etc. Незамінним джерелом для вивчення економічної та історичної географії, складу і ставлення топонімики є фонди перших поземельних кадастрів Галичини, так звані Йосифінської і Францисканської метрик, які є цінним доповненням, є до них кадастрові карти населених пунктів Краєвої земельної податкової комісії. Les fonds des premiers cadastres fonciers de Galicie, les métriques dites joséphines et franciscaines, sont une source indispensable pour l'étude de la géographie économique et historique, de la composition et de l'état de population toponymique. Les plans cadastraux des agglomérations de la Commission régionale foncière et fiscale constituent un complément précieux. У фондах господарсько-економічних і фінансових установ відклалися інвентарні описи міст, сіл і маєтків, соливарень, земельно-майнові книги населених пунктів, описи майна, церков, костелів і монастирів та історичні довідки до них. Dans les fonds des institutions économiques et financières, des descriptions d'inventaires des villes, des villages et des domaines, des salines, des livres fonciers et de propriété des colonies, des prescriptions des biens des églises et des monastères et des références historiques à ceux-ci ont été déposées. Поза тим,
В архіві зберігаються десятки фондів українських, польських, єврейських, вірменських, німецьких, французьких товариств і організацій, редакцій, видавництв, що свідчить про вікове співіснування тут різних культур. En outre, les archives contiennent des dizaines de fonds de sociétés et d'organisations ukrainiennes, polonaises, juives, arméniennes, allemandes, françaises, rédactions, maisons d'édition, ce qui témoigne ici de la coexistence séculaire de différentes cultures. Приміщення архіву – це пам'ятки архітектури, яким уже 400 років, які є уособленням історико-культурного центру європейського міста Львова, і за останні десятиліття відбулося значне заволоження стін архівосховищ, і цей процес поволі і невпинно прогресує. І вже зараз це для нас критична проблема, бо безперервно збільшується нищівний вплив на безцінні фонди. Надмірна волога змінює температурно-вологісний режим. Les locaux des archives sont des monuments architecturaux qui ont plus de 400 ans, qui personnifient le centre historique et culturel de la ville européenne de Lviv. Au cours des dernières décennies, les murs des dépôts d'archives ont été considérablement mouillés et ce processus progresse lentement mais sûrement. C'est déjà pour nous un problème critique car l'impact dévastateur sur les fonds inestimables ne cesse de s'accroître. Une humidité excessive modifie le régime de température et d'humidité. Незважаючи на воєнний стан, ми продовжуємо працювати з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації і зараз прагнемо найпродуктивніше виконувати одну з своїх основних функцій – забезпечення збереженості документованої унікальної історичної спадщини. Malgré l'état de guerre, nous continuons à travailler depuis le premier jour de cette guerre. Et nous nous tâchons d'accomplir l'une de nos fonctions principales de la manière la plus productive, assurer la préservation du patrimoine historique unique et documenté. У нас є нормативні документи, методичні рекомендації та інструкції, де прописаний алгоритм дій у надзвичайних ситуаціях і відповідно до яких працювали і працюємо в екстремальних випадках. Жорстокість цієї війни показала, що на території України зараз немає повністю безпечних місць. Nous disposons de documents normatifs, de recommandations méthodologiques et d'instructions qui prescrivent l'algorithme d'action dans les situations d'urgence et selon lequel nous avons travaillé et travaillons dans ces cas extrêmes. La brutalité de cette guerre a montré qu'il n'existe actuellement aucun endroit totalement sûr sur le territoire ukrainien. На головній сторінці офіційного веб-порталу Державної архівної служби України функціонує спеціальна рубрика «Робота архівів в умовах воєнного стану», яка створена на допомогу архівістам у виконанні ними своїх місій та завдань в умовах збройної агресії Росії проти України. Sur la page principale du portail web officiel du service des archives d'État d'Ukraine, il y a une section spéciale Travail des archives sous la loi martiale, qui a été créée pour aider des archivistes à remplir leurs missions et tâches dans les conditions de l'agression armée de la Russie contre l'Ukraine. Перші дні власними силами архівістів проводили можливі заходи для забезпечення збереженості нашої архівної спадщини. Це забезпечення протипожежної безпеки архіву, створення оптимальних умов для зберігання документів Національного архівного фонду, а далі почали співпрацю з міжнародними організаціями Польщі, Португалії, Швейцарії, Німеччини, Норвегії, Естонії, Франції, США, Японії, Великої Британії. Dans les premiers jours, les archivistes ont pris par leurs propres moyens les mesures possibles pour assurer la préservation de notre patrimoine archivistique. Cela garantit la sécurité incendie des archives, créant des conditions optimales pour le stockage des documents du Fonds national d'archives. Et puis, ils ont commencé à coopérer avec des organisations internationales de Pologne,
de Portugal, de Suisse, d'Allemagne, de Norvège, d'Estonie, de France, des États-Unis, du Japon et de Grande-Bretagne. Завдяки міжнародній благодійній допомозі колег-архівістів архів отримав спеціальні евакуаційні мішки, папки з безкислотного картону, осушувачі, пластикові ящики та контейнери для транспортування архівних документів. Grâce à l'aide caritative internationale de collègues archivistes, les archives ont reçu des sacs d'évacuation spéciaux, des dossiers en carton sans acide, des déshumidificateurs, des boîtes en plastique et des conteneurs pour le transport des documents d'archives. В першу чергу переміщено колекцію стародруків 4,5 тисяч безпечні місця на першому поверсі. Tout d'abord, la collection d'estampes anciennes, 4500, a été déplacée dans les endroits sûrs au rez-de-chaussée. 13 квітня 2022 року архів отримав як грантову допомогу першу партію вогнетривких шаф для зберігання унікальних документів. Їх налічується в архіві 329. Le 13 avril 2022, les archives ont reçu les premiers armoires ignifuges pour stocker des documents uniques. Il y en a 329 dans les archives. У березні та жовтні 2022 року здійснено резервне копіювання та завантаження цифрових копій архівних документів та довідкового апарату архіву у хмарне сховище компанії PeagleAS Норвегія та StorageBox Німеччина. En mars et octobre 2022, des copies numériques des documents d'archives et de l'appareil de référence CDIAL ont été sauvegardées et téléchargées sur le stockage cloud ZepicAS Norvège et StorageBox Allemagne. Одним з досягнень для архівістів було отримання грантів від Міжнародного альянсу із захисту спадщини в зонах конфлікту АЛІФ. L'une des réalisations des archives a été de recevoir des subventions de l'Alliance internationale pour la protection du patrimoine dans les zones de conflit, ALIF. АЛІФ надав благодійну допомогу, а саме вогнетривкі шафи, картонні папки з безкислотного картону для зберігання стародруків і рукописної книги, металеве стелажне обладнання для зберігання унікальних документів та кадастрових карт, матеріали для управи архівних документів. Профінансував поточний ремонт даху, ринг та водовідведення у будівлі архіву, і що дало ефект покращення показників вологості. ALIF a fourni une aide caritative, à savoir des armoires résistantes au feu, des dossiers en carton sans acide pour le stockage des gravures anciennes et des livres manuscrits, des étagères métalliques pour le stockage des documents uniques et des plans cadastraux, du matériel pour encadrer les documents d'archives. Il a financé la réparation culturelle actuelle du toit, des gouttières et du drainage du bâtiment des archives. Cela a eu pour l'effet d'améliorer les indicateurs d'humidité. Від наших партнерів з Японії, префектура Токушіма, ми отримали 5 видів реставраційного паперу Авагамі, який буде використовуватися для реставрації архівних документів. De nos partenaires au Japon, préfecture de Tokushima, nous avons reçu 5 types de papier de restauration Avagami qui seront utilisés pour la restauration de documents d'archives. Одним з перших наших партнерів стали французькі інституції, а саме Асоціація французьких архівістів надали 8 балонів плівки Kodak, 8 багатофункціональних пристроїв для сканування та копіювання документів, 6 комп'ютерів та 4 ноутбуки, за що ми висловлюємо найщиріші слова подяки. Les institutions françaises sont devenues l'un de nos premiers partenaires. L'Association des archivistes français a fourni 8 rouleaux de films Kodak
8 appareils multifonctions Ricoh Officio pour numériser et copier des documents, 6 ordinateurs et 4 ordinateurs portables. Nous exprimons nos plus sincères remerciements. Налагоджено співпрацю та підписано угоду з Міжнародним єврейським генеалогічним товариством ЄВЖДєн в Нью-Йорку стосовно оцифрування архівних документів. Une coopération a été établie et un accord a été signé avec la Société généalogique juive internationale, JVGen, à New York, concernant la numérisation des documents d'archives. В умовах воєнної агресії активно збільшилися обсяги оцифрування та оприлюднення інформації з документів. Архів посилено співпрацює з міжнародною корпорацією Family Search International. Також планується участь в інших проєктах оцифрування та оприлюднення архівної інформації. Dans les conditions d'agression militaire, les volumes de numérisation et de publication d'informations provenant de documents ont activement augmenté. Les archives coopèrent étroitement avec la Société internationale Family Search International. Il est également prévu de participer à d'autres projets de numérisation et de publication d'informations archivistiques. Війна продовжує забирати людський ресурс архіву. Наші архівісти, керівники структурних підрозділів з перших днів війни пішли на справжній фронт захищати нашу землю. 4 наших захисників призвані до лав Збройних сил України. Це значний відсоток від загальної кількості працівників архіву. Тому ми всі разом і кожен зокрема працюємо на нашу перемогу. Дякую за увагу. La guerre continue de priver les ressources humaines des archives. Dès les premiers jours de la guerre, nos archivistes, chefs d'unités structurelles, se sont rendus sur le vrai front pour protéger nos terres. 4 de nos défenseurs sont appelés dans les rangs des forces armées ukrainiennes, ce qui représente un pourcentage important du nombre total d'employés des archives. C'est pourquoi nous travaillons tous ensemble et chacun en particulier pour notre victoire. Merci de votre attention. Un très grand merci à vous. Thank you very much. Je souhaite exprimer toute l'admiration de l'assistance pour votre présentation, pour la traduction qui a été faite très aimablement pour nous. Un très grand merci et vraiment quel professionnalisme vous exercez dans des conditions difficiles. Vous avez vraiment tout notre soutien. Donc est-ce qu'il y aurait une question dans la salle pour... Чи є питання в залі? Je vais passer le micro. Oui, bonjour, merci encore pour vos efforts de traduction, c'est très touchant. Moi, je voulais vous demander comment ça se passe pour les centres qui sont plus proches du front. C'est-à-dire, je pense à Odessa ou à Donetsk, qui ont subi plus de bombardements. Est-ce que... Enfin, comment dire? Répétez s'il vous plaît la question, parce que la connexion d'Internet n'est pas très stable. Je voulais savoir comment cela se passe au niveau du front. Est-ce qu'on a pu évacuer les documents, par exemple? Чи ви могли документи? Так, чи ви могли евакуювати документи? Ні, ну ми такий варіант не розглядали, ми їх тільки зберігали безпечно в нашому приміщенні з вищих поверхів, як я вже говорила, з 4-го поверху ми перенесли на приміщення, де є безпечне місце на випадок бомбардування, але про евакуацію мова не йшла. Варіант був евакуації, я вам просто так скажу, ми готові були прийняти для евакуації документи з Харкова. On n'a pas évacué les documents de notre archive
On a seulement les déposés au rez-de-chaussée et dans les caves, mais on était prêt à recevoir les documents de Kharkiv, de la ville Kharkiv. Ok, merci beaucoup. Est-ce qu'il y a une autre question? Ah, là-bas. Bonjour. Moi, j'avais une question sur comment vous faites pour gérer vos archives électroniques. Et quand on voit les problèmes de sécurité à cause des hackers russes, est-ce que vous avez des protections particulières? Est-ce que les serveurs sont encore en Ukraine ou vous en mettez aussi à l'étranger pour sécuriser vos archives? Що ви робите, щоб значить, зберігати ті документи цифровані? Чи ваш сервер є тут, чи ви їх кудись перемістили? Ні, от ми перемістили в Норвегію і в Німеччину сервери. У нас є так звані хмарні сховища, але нам би потрібно було мати великий сервер, бо ми його не маємо, але ми маємо так звані хмарні сховища, так? Мережеві сховища. Якісь маленькі сховища, можна сказати? Мережеві сховища, так. І ми тримаємо це все на мережевому, в архіві в мережевому сховищі, але крім того, воно знаходиться в Німеччині і в Норвегії. І на початку війни ми це перемістили одразу. Dès les premiers jours de la guerre, on a déplacé certains serveurs en Norvège et en Allemagne. Mais à présent, à Lviv, il y a certains petits serveurs qui fonctionnent. Mais on n'a pas un grand serveur, un immense serveur pour garder tous ces documents numériques. Merci. Merci beaucoup. Est-ce qu'il y a encore une question avant qu'on vous laisse vaquer à vos nombreuses occupations? Eh bien, encore un très très grand merci à vous pour avoir été avec nous cet après-midi et bon courage. Дякую.